są kontakty, jak przekazywane są pieniądze. Відповідно, ми в рамках цього проєкту навчили 30 учасників нашого проєкту. Це були представники органів місцевого самоврядування та неурядових організацій міста Бровари та Умського району. Ми їм показали, як відбувається ця співпраця, на основі чого. Тобто абсолютно все, як ми говорять, розклали по поличкам, щоб вони максимально зрозуміли, що таке співпраця і для чого вона потрібна. Тренерами в проєкті були урзędniczki, які на цей день займаються тою співпрацею. Więc dzięki temu one nie tylko pokazywały wiedzę teoretyczną, ale pokazały też konkretne przykłady tej współpracy, aby właśnie pokazać Wam, jakie przynosi efekty przekazywania tych zadań publicznych organizacjom pozarządowym. Відповідно, практиками в даному проєкті були виступові особи органів місцевого самоврядування з Польщі, і вони у зв'язку з тим, що вони співпрацюють, вони працюють в такій сфері співпраці між неурядовими організаціями і органами місцевого самоврядування, вони не тільки в теорії розповідали, а одразу на практиці показали, як добре можна співпрацювати з неурядовими організаціями і що передання все-таки цих завдань, які є покладені на органи місцевого самоврядування неурядовим організаціям, є дуже добре.